Привіт! У попередньому відеоуроці ми з вами розпочали розмову про мистецтво постмодернізму. Наприкінці я закликав вас вивчати нове та сміливо шукати відповіді на запитання. Зараз вам знадобиться цей бойовий настрій, адже ми поговоримо про такі різновиди мистецтва, які викликають найбільше суперечок та обговорень у глядачів. Це інсталяції, перформанси та гепенінги. Гадаю, що уявлення про мистецтво у багатьох людей таке – картина у рамі, або скульптура на постаменті. У певний момент історії художники вирішили усіх заплутати та все змінити. У 1917 році французький художник Марсель Дюшан створив роботу із назвою «Фонтан». Це те, що він назвав «редімейдом», тобто готовою річчю. Його «Фонтан» – це звичайний пісуар, який художник придбав у сантехнічному магазині та представив у галереї. З іронічною посмішкою Дюшан ніби запитує глядача, що саме робить мистецтво – мистецтво. Марсель Дюшан був учасником художнього руху під назвою «Дада» або «Дадаїзм». Цей рух виник під час Першої світової війни. Художники «Дада» відчували, що жахлива абсурдність війни ставить під сумнів усі аспекти суспільства, а отже і мистецтва. Якщо існуючий суспільний лад дозволяє відбуватись таким кривавим подіям, то цей лад не має права існувати. Як художники, а не політики, вони вирішили розпочати зі змін у мистецтві і знищити традиційні цінності та створити нове мистецтво натомість. Художник-дадаїст Ханс Арп писав так: «Поки вдалині гуркотіли гармати, ми з усіх сил співали, малювали, робили колажі та писали вірші». Вони збирались у кафе «Вольтер» у Цюриху і влаштовували театралізовані дійства, костюмовані читання віршів та епатажні музичні концерти. У 19-20 сторіччі художники вирішили, що їм набридли такі традиційні види мистецтва, як живопис, графіка і скульптура, та звертаються до театру, опери, балету, карнавалу та навіть релігійних дійств. Зароджується авангардний театр. У 50-х на початку 60-х роках минулого століття театралізовані події, створені художниками, отримують назву «гепенінг» або англійською «те, що відбувається». Це слово уперше використав американський художник Алан Капроу у назві свого проєкту 1959 року «18 гепенінгів у шести частинах». На сцені з великими пластиковими конструкціями замість декорацій протягом шести днів виконувалися різноманітні дійства, хореографічні композиції, читання монологів або просто молода дівчина роздавала глядачам апельсини. Актори постійно провокували глядачів приєднатися до них. Гепенінг схожий на гру, сценарій якої намічений приблизно, і у процесі дійства кожен з глядачів може вирішити, що підлога – це лава. Упродовж 60-х років гепенінг поступався популярністю перформансу, де увага глядачів мала бути прикутою до дій художника. Якщо гепенінг був далеким та дещо дивакуватим родичем театру, перформанс був рідним братом концептуального мистецтва. Концептуальне мистецтво – це таке мистецтво, до якого ідея, тобто концепція, важливіша за сам об'єкт мистецтва. Концептуальне мистецтво може мати вигляд, який завгодно. Наприклад, цей твір Джозефа Кошута. Подібні незвичні композиції з різноманітних готових або спеціально створених художником предметів називають інсталяціями. Ця інсталяція складається зі стільця, фотографії цього ж стільця та роздрукованої статті «Стілець» зі словника. Чи здогадалися б ви у музеї, що проходите повз твір мистецтва? Джозеф Кошут так і планував. Він перетворив звичайний стілець, його фото та слова на предмет постійної дискусії та суперечок. За задумом художника, стілець може бути будь-яким, навіть тим, на якому ви сидите, слухаючи цю лекцію. Перформанс послуговується цим самим принципом. Байдуже, який саме вигляд має дійство, що чинить художник. Важлива його ідея. Наприклад, художниця Мона Хатум у 1985 році ходила босоніж з прив'язаними до гомілок черевиками фірми «Доктор Мартенс». У Британії такі брутальні черевики зазвичай носили поліцейські та представники агресивних субкультур, які дуже часто конфліктували з правоохоронцями. Мона Хатум скористалася власним тілом як художнім інструментом, щоб дослідити ідею людських слабкостей та сили у суспільстві, їх постійної протидії та боротьби. Фотографія босих ніг художниці представлена у музеї сучасного мистецтва Tate Modern у Лондоні. Це ще одна з характеристик перформансу. Глядачам не обов'язково перебувати під час його виконання
Фото або відео теж передають основну ідею твору і можуть бути прикладом перформативного мистецтва. Перформанс може бути камерним, який виконує тільки один художник, або надзвичайно масштабним флешмобом. Таким був проєкт «7 тисяч дубів» німецького художника Йозефа Бойса. У 1982 році у місті Касель на вулиці була створена величезна купа із 7 тисяч кам'яних блоків. За задумом Бойса, саме така кількість дубів мала бути висаджена в усій Європі – від Німеччини до Росії. Кам'яні блоки мали слугувати для підрахунку посаджених дерев. З кожним деревом встановлювалася і кам'яна плита. Закінчити цю акцію вдалося вже після смерті художника. Цей перформанс був одним з найперших художніх актів, які привернули увагу суспільства до проблем екології. 7 тисяч дерев почали висаджувати не тільки художники, а й звичайні громадяни. Основний сенс цього дійства полягав у тому, що навіть одного дерева достатньо для позитивних змін у навколишньому середовищі. Ці дуби ростуть і сьогодні. З їхніх жолудів навіть у 2020 році люди вирощують нові дерева. Цей перформанс – чудовий приклад того, як сучасне мистецтво розширює кордони нашої уяви і свідомості. Знайомство з такими творами може навчити помічати у краплині води цілий океан, а у одненькому жолуді – майбутній ліс, та скористатися цим умінням для того, щоб світ, у якому ми живемо, ставав кращим. Дякую за увагу і до нових зустрічей!